доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на ваших екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. 14 квітня миколаївці зібрались на Соборній площі на марш вишиванок. 120 людей крокували до пам'ятника героям Небесної Сотні. Подробиці у сюжеті. Захід розпочався о 17:30 на Соборній площі. Анонсували його як марш вишиванок за українську Україну. Микола Гравченко – один з тих, кого погода не налякала. Він прийшов в традиційному українському одязі. Розповідає, купив сорочку нещодавно на ярмарку. Вона ляна, вишита червоними та чорними нитками. Це не прикраса далеко, це дійсно символ України. Це символ України, тому що кожного народу є свої символи. Навіть алфавіт, навіть букви. І теж стосується вишиванки, вона теж символ землі, символ народу. Дмитро Давиденко на марш вишиванок приходить втретє. Про захід дізнався через мережу Facebook. Розповідає про свою вишиванку. Вишиванка – це символ приналежності до моєї країни. Це одна із духовних цінностей. Ну і вона просто дуже гарна, її приємно носити. Купив я її на правах реклами в студії вишиванок Ірини Каракай. Це наша миколаївська студія. Цю традицію започаткували ще в 1992 році, каже організатор заходу Юрій Діденко. Марш вишиванок – це не просто показати, що дійсно традиції, вишиванки. Це українська спільнота має можливість поспілкуватися між собою, звірити свої українські годинники, як розбудовувати українську Україну. На сьогоднішній марш вишиванок зголосилося десь близько 800 осіб. Але ми бачимо, що із 800 прийшло набагато менше, але однак велика частина миколаївців не проігнорувала цю подію. За даними Нацполіції, на марш прийшли 120 людей. Під супроводом правоохоронців Соборною колона рушила до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Скандували патріотичні гасла. Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна! Слава Україні! Слава Україні! Біля пам'ятника заспівали гімн, вшанували пам'ять загиблих героїв, поклали квіти та зробили пам'ятне фото. Захід закінчився о 18:20. Катерина Балєєва, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вперше відбувся фестиваль дзюдо. 150 хлопців та дівчат змагались у трьох вікових категоріях – від 2008 до 2013 року народження. Довів суперника до сліз та виборов свою 50-ту ювілейну медаль. Зараз Михайло Голятову 9. В нього помаранчевий пояс і він чотирьохкратний чемпіон Миколаївщини не лише з дзюдо, а й з самбо. Ну, почалось з 4 років. Почалось все з 4 років. Після мого дня народження тато повів мене на дзюдо. Перше тренування пройшло нормально, щоправда, потім боліли ноги. Але я продовжував тренуватись, ну і досяг успіхів величезних. В першій сутичці я трішки розслабився, а вже потім почав вигравати. На фестивалі боролись діти з миколаївських клубів та з області. Учасники прибули зі Снігурівки, Нової Одеси, Гурівки, Баловного, а також з Херсонської області, міста Генічеськ. А так перемогу виборювала шестирічна Аліса Сотнікова. Важка була конкуренція, але я перемогла, посіла друге місце. В клубі бойових мистецтв «Тікадзе» дівчинка займається півроку, розповідає мама Ірина Сотнікова. Син майже 4 роки займається. Син займається майже 4 роки. Дочка все дивилась та й сама захотіла. Вона, звичайно, хотіла отримати статуетку, але ми задоволені другим місцем. Це наші перші змагання, тому друге місце для першого разу – це шикарний результат.
А це Єгор Пацюк, вихованець клубу дзюдо «Космос». У своїй вазі та категорії переміг. Каже, має багато кубків, 47 медалей. Його тренер – тато Максим. Він мене вже тренує. Він тренує мене вже 6 років. Я стараюсь його слухати і ставати ще кращим. Моя мрія – виступити на чемпіонаті світу і там посісти перше місце. В перерві між двобоями для глядачів та учасників відбулись показові виступи. У трьох вікових номінаціях 10 вагових категорій. Нагороджених було майже 100 учасників. Дзюдоїсти отримали кубки, медалі, а також канцелярські подарунки від спонсорів фестивалю. Свято присвячено такої боротьби, як дзюдо, основником якої є Дзігеро Кано. Це путь м'якості для того, щоб можна перемагати своїх суперників. По-перше, діти у нас тут мають можливість не лише змагатися, ще й спілкуватися, обмінювати інформацію. Це альтернативний спосіб відволікти своїх дітей від гаджетів, віддати можливість проявити себе на татамі. Євген Сандул каже, цей захід ще не включили в регламент офіційних заходів українського дзюдо. Зробити це та значно розширити географію учасників планують наступного року. Катерина Балеєва, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація випуску. Зараз передаю слово колегам з нового дня. Ми ж з вами зустрінемось о 8:30.